Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду, на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фармклубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду, і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу, до рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс, команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб. Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Мені кажеться, що вам, дядя, взрослі, треба буде говорити і провести ще одні вибори. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за 3 дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному.